органи соціального захисту продовжують працювати з обмеженням карантинних, і всі фронт-офіси працюють за попереднім записом. Що стосується епід-ситуації, то покращується ситуація серед працівників департаменту, і на сьогодні хворих в нас 7 працівників, на минулому тижні було 18, тобто на 11 менше. Зменшується кількість захворілих, хворіючих підопічних. На сьогодні хворіє 30 наших підопічних, які на денному перебуванні в обслуговуванні. Це на 22 підопічних менше, ніж було минулого тижня. Щодо вакцинації, то із 1554 працівників соціальної сфери на сьогодні вакциновано 1414 осіб, це 91%. На минулому тижні вакцинувалося тільки 13 осіб. І що стосується департаменту, то кількість вакцинованих – це 94% від працюючих. Що стосується комунальних установ – це 90%. І на сьогодні, на цьому тижні, 9 грудня, ми будемо деяких осіб відстороняти, хто нам не надасть довідку про те, що ця вакцинація проти показана. Але таких працівників невелика кількість. Ми продовжуємо вакцинувати не тільки працівників, але й підопічних. На минулому тижні вакциновано 204 особи, і на цей тиждень передані списки до мобільних бригад. 121 підопічний виявили бажання вакцинуватися на дому. Тому разом з департаментом охорони здоров'я ця вакцинація буде проведена. По роботі, по наданню соціальних послуг, 4 тисячі продовжують отримати соціальні послуги на дому, 2600 осіб отримують гаряче харчування, із них 1576 ми довозимо це гарячі обіди на дом. На минулому тижні ми підготували ще один наказ про надання допомоги нашим медичним працівникам, які захворіли, і 50 медичних працівників, які надали заяви, отримують допомогу, а також дві сім'ї, які втратили члена сім'ї медпрацівника, і загальна сума по цьому наказу допомоги 700 тисяч гривень. Що стосується засобів захисту, то всі мають і маски, і дезінфектори, і гумові рукавички, тобто всі забезпечені, і наші соціальні установи, і підопічні. І ми продовжуємо працювати для того, щоб всі соціальні виплати були призначені своєчасно і надавалися всім, хто їх потребує. Дякую.